Путін знову влаштував велике шоу – прес-конференцію для журналістів. Вже 13-ту за свого президентства. Цього разу говорив 3 години 40 хвилин, менше, ніж у рекордному 2008-му. Тоді було 5 годин. Сьогодні практично розпочав передвиборчу кампанію. Цього разу буде самовисуванцем. Про Україну риторика та сама. Нас там нет, а то народне ополчення. Також господар Кремля дав зрозуміти, як ставиться до розміщення миротворців ООН на Донбасі. І традиційно, банально жартував з журналістами. Найцікавіше з прес-конференції – далі в репортажі. Володимир Путін зібрав щорічну конференцію і традиційно грав на ній головну роль. Аудиторія доволі типова. Російські журналісти лояльні і замість питань про проблеми країни намагаються просто звернути увагу господаря Кремля. Зокрема, тримають безглузді плакати. Тут Путіну здалося, з ним прощаються англійською мовою. Бачив, там дівчинка плакат піднімала, на якому написано «Путін бай-бай». А, бабай, а, господи. Здесь написано «Путін бабай», це по-татарськи, дідусько Путін. Гострих запитань майже не почути, лише від іноземних, зокрема українських журналістів. У відповідь Путін тільки переходить на особистості і відверто дратується. Ви будете і далі займати таку абсурдну позицію по Донбасу, по миротворцям. І на практиці люди ваші, які вирішують там питання, вони і займаються різньою населення Донбасу. Ну, собственно, у нього навіть був не питання, а, скоріше всього, позицію він заявив свою. У питанні миротворців на Донбасі Путін гне своєї і вимагає, аби місія ОБСЄ була лише на лінії фронту. Кремлю не підходить позиція Києва, щоб спостерігачі були на всій території Донбасу. І, зокрема, не пропускали через російсько-український кордон найманців і зброю для бойовиків на Донбасі. Москва хоче, щоб із сепаратистів зробили сторону переговорів, тоді як Київ наполягає мінські переговори, представлені Україною, Росією та ОБСЄ. Саме вони з лідерами Франції і Німеччини ставили свої підписи під документом. По суті, все сводиться к тому, щоб поставити под международный контроль эту территорию. Мы не против этого, но для этого нужно киевским властям договариваться с самим Донбассом. И вообще конфликты подобного рода в мире нигде не решались только через посредников. Вони везде рішались в ході прямих контактів між конфліктуючими сторонами. Москву не цікавить сценарій, коли світ отримає беззаперечні докази, що російські найманці воюють на Донбасі, а через кордон йдуть колони з новою технікою для агресора. Очевидно, з іншої сторони, вот сказати об этом он тоже не може. Но абсолютно очевидно, що і допускати лишні наблюдатели, допускати лишні глаза, з тим, щоб міжнародне спільнота в черговий раз убедилось, хто є агресором на востокі України, Путін не збирається. І попри те, що Путін не хоче присутності миротворців ОБСЄ на всій окупованій території, все одно говорить завченими фразами кліше і відхрещується від присутності своїх військ на сході України. Російської армії на території Донбасу нет. Но там действительно созданы определенные военные милицейские формирования, которые являются самодостаточными и готовы отразить любые крупномасштабные военные акции против Донбасса. Водночас всередині Росії Путін конкуренції на виборах не хоче і вважає, що опозиція – це неважлива частина виборчого процесу, а лише спосіб підірвати стабільність Росії. І каже це в обличчя своєї суперниці Ксенії Собчак. Ті, хто хотів би бути конкурентоспособною опозицією, потрібно предложити реальну, не ефемерну, не крикливу повістку дня, а реальну. Таку, в яку люди б повірили. Наталя Луценко, Марта Вишневська та Анна Боль. Факти. АСТВ.